Вигукна тривога. Всім мешканцям пройти до укриттів. Де укриття? Вимкніть світло, перекрийте газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть із собою телефон, медикаменти, харчі, питну воду та документи. За можливості допоможіть дійти до укриття своїм сусідам, дітям та особам похилого віку. Якщо поряд із вами немає споруд для укриття, не виходьте на вулицю. Укривайтесь у власних підвалах, заглиблених чи напівзаглиблених приміщеннях. У крайньому випадку станьте у дверних отворах. Не підходьте до вікон, не проводьте фотографування та відеозйомку. Оберніться спиною до вікон. Зайнявши місце в укритті, за можливості вімкніть FM-радіо на частотах станцій «Українське радіо». Скотина, що ТИСА каміон пойдет, блядь. «Закарпаття FM», «Версія FM», «Захід FM», «Урод, блядь», «FM» та дійте згідно подальших вказівок обласної військової адміністрації. Зберігайте спокій та уникайте паніки. Дійте злагоджено та впевнено. Дотримуйтесь громадського порядку. Увага! Говорить управління цивільного захисту обласної військової адміністрації. Повітряна тривога. Повторюю, повітряна тривога. Всім мешканцям пройти до укриттів. Вимкніть світло, перекрийте газ, погасіть вогонь. Ну от, наконець, тихо. Медикаменти. Дай ви щось одна запрігати. Наша пробка розгружається. За можливості допоможіть дійти до укриття своїм сусідам, дітям. Катіна дождалася, що трясеться.